сьогодні президент Міжнародного благодійного фонду «Європейський міст». Народна артистка України Оксана Білозір вручила перші сертифікати медичного страхування за програмою фонду «Сім'я солдата». Поліс за номером 1 отримала для себе і своїх дітей Ольга Карачевська, дружина загиблого в Криму українського офіцера. Дуже вдячний вам за підтримку України сьогодні, бо ви залишились мужньою, перенесли таке горе. І сертифікат номер 1 вручається вам. Вами відкривається програма «Сім'я солдата». Ми з вами, як і завжди, общались і виконуємо то поручення, яке у нас є від громади, як жителів Миколаївської області, вам і вашій сім'ї. В цьому році ми закінчимо ремонт і віддадимо квартиру. Підтримка відчувається, причому ну, і зі сторони просто людей, і зі сторони властей. Ну, тобто ніхто без уваги так от не оставив. Ну, слава Богу, спасибо большое за це. Тому що ну, це дуже важливо, це дуже підтримує. Потім представники фонду разом з головою облдержадміністрації Вадимом Меріковим відвідали військовий госпіталь, де поспілкувалися з воїнами, які знаходяться на лікуванні. А також вручили сертифікати ще одній сім'ї миколаївського військового. Програма «Сім'я солдата» довгострокова, розрахована на допомогу родинам воїнів АТО. Це безкоштовне страхування з великим фінансовим забезпеченням від ризиків, травматизму, 7 важливих таких ризикованих хворіб, які ні одна страхова компанія не дає, і також виплати по похованню. Проєкт розраховано не на один день і не ради виборів, проєкт розраховано мінімум на 10 років. Ми хочемо охватити кожну сім'ю, яка або муж, або отець, або брат, або син став живим щитом за Україну. Робота фонду за програмою «Сім'я солдата» лише розпочалася. Ще один напрямок допомоги українським військовим – це будівництво соціального житла. Наші проблеми спільні, що тільки спільно ми їх вирішимо. Якщо ми з честю і совістю перейдемо до вирішення цих проблем, ми і перемогу здобудемо, і будемо щасливими і успішними у своїй рідній країні. Катерина Трегубова, Сергій Кравченко. Телевізійні новини Миколаївщини.